Ніхто не загинув? Ні. Поранені? Тут ні. Там нема. Вони обстрілюють інфраструктуру саме Оріхова. Деякі з них живуть, тому що їх інші дали їм приют. От, але знову ж таки це велике горе. Обстріли йдуть окраїни. Чуєш, кожен день. Вчора днем гатили так, що в'язує вас там. Чуємо постійно і утром, і в обід, і вечором, і ночі. От воно, знаходиться, буквально, мені кажеться, за квартал. Да, хазяйство поубивало осколками. У людей, у сусідів, у моєї бабушки вікна повилітали, зривалося, ракети летіли на городи. А це слід, що біля дороги залишив ворожий снаряд. Місцеві кажуть, у місті таких десятки. В центрі тільки світ буває кілька там день буває, а потім два дні. А по країнам взагалі нету світу, ні світу, нічого нету. Сказали, 10 днів хліба не буде. Он 4 булки взяв. Слава Богу, Запорожжя допомагає, тому що у нас сьогодні була благодійна... Приїхала гуманітарка? Так, да, гуманітарка приїхала. І нам сьогодні дозволили отримати на кожну сім'ю по пару пакетів. Вчора ворожі снаряди влучили у багатоповерхівки. Внаслідок обстрілів ушпиталили 4 поранених людей. Ще 2 загинули від осколкових поранень. Нам, по крайній мірі, їхати нікуди. Ну, вже сюди пустили. Ну, це так, що друзі пустили сюди пожити. Ну, далі в Запорожжя, ну, без денег, самі знаєте, далеко не заїдеш. Половину виїхала, 50% виїхала вже з Оріхова, це 100%. Остались в основному старики. За словами Івана Арєф'єва, така ж ситуація у Гуляйполі. І в населених пунктах, що розташовані поруч, вони перебувають під постійними обстрілами російських окупантів. Новини на Суспільному, Запоріжжя.